Народне обурення через ситуацію в Києві залунало і у Волочиську. Там місцеві активісти зібралися на народне віче. Більше сотні людей помолилися та вшанували загиблих у столиці, висловили свою позицію та обговорили хід подальших дій. Майданівці вимагають скасування режиму Януковича. Разом із тим драконівських законів, прийнятих 16 січня. Не воліють бачити і уряд Азарова. Більшість тамтешніх майданівців зневірилися і в діях опозиції, тому вважають, що лишень спільними зусиллями зуміють здолати злочинну владу. Проте до мітингу долучилися народні обранці. Позафракційний Сергій Лабазюк розповів активістам про новий законопроект, котрий відміняє усі ручні положення. Його автором став ряд позафракційних нардепів Хмельниччини. Вже у вівторок, 28 січня, у залі Верховної Ради постанову оприлюднять на позачерговій сесії. Я глибоко засуджую ці дії влади і всім, чим можу, всім, чим мені виходить, підтримую народ України. Я був на Майдані, я бачив, що там відбувається, як там відбувається, і я хотів би побажати українському народу витриматися далі, тому що перемога обов'язково буде за нами, і слава Україні! Владу гнати, все, народ нікуди не ступиться. До кінця. Опозиція зараз тримається тільки на народу. Все. Вони той же свою неспроможність доказують. Це моє. Нових треба лідерів. Нових. Ситуація проста. Там є дуже влада вже своє відчила, ще тримається всіма руками. Я просто не можу стриматися, щоб цього не сказати. Ну, владу потрібно міняти, це однозначно. Тому що влада не думає про народ, вона думає про свої кармани і про своїх там родичів, явно не про народ. Опозиція, якщо чесно, в нас не здала. Народ, молодець, він йому це вже остогидло, і вони не можуть терпіти це все. Не фашисти, доброго, вони пояснюють, бо бандери з фашисти прийдуть. Боротися буде, треба. Кримчани кажуть, що буде, боротися, якщо прийдуть опозиціонери, вони на всіх повинні бути порозуміння, а агресія не повинна бути ні в якому разі. Я так не страшно, що різниця є у слові. Можна знайти спільну мову, тільки треба працювати. Треба працювати і заробляти. Хто ділить нас з тобою? Дійсно контроль за такими бюджетними тими організаціями. Багато є несправедливості, яку можна подолати. Без крові, без агресії, з миром. Сьогодні дійсно те, що відбулося на Майдані, побиття людей, арешти і вбивства – це жах. Жах і неприпустимо. І однозначно я погоджуюся, що за все це має відповідати в першу чергу влада. Влада, яка зобов'язана забезпечити безпеку своїх громадян, яка зобов'язана створити умови нормальні для життя своєї громади. Але я сьогодні з вами також стою на тому, що сьогодні позитивно, що вийшли люди відстоювати свої громадянські права. І вперше за 15-20 років незалежної України саме молодь вийшла і розпочала говорити своє «я». Руками я не голосував, я ще раз підкреслив, ні одного законопроекту. І коли збирали підписи під протоколом, я не підставив свого підпису. Є сьогодні опозиційні депутати, які підчеркуються також, що я, як позафракційний народний депутат від Хмельниччини, не приймав участі в голосуванні руками за ці драконівські закони. Але сьогодні найжахливіше, що ви не знаєте, напевно, бо поки тільки говориться за один законопроект чи за два. Самий гірший законопроект, який був прийнятий руками, це закон про заочне кримінальне розслідування. Це говориться про те, що ви сьогодні тут, чи ви на роботі, чи неважливо де, а тим часом на вас завели кримінальну справу, без вашого відома розслідують, без вашого відома виноситься вирок, і ви цього не знаєте. Ми жорстко суджуємо свавілля влади, яке є, що замість того, щоб правоохоронці охороняли закон, виконували, а вони замість того, щоб людей охороняли, вони навпаки їх вбивають, калічать. Не виконують ту присягу, яку не давали, що вони присягу давали служити народу України, а по факту вони служать президенту, служать чи злочинній владі, яка є бандитською, корумпованою. Наш Волочиськ, багато звідси людей виїжджає на Київ, там люди зараз, у нас є зараз на Майдані, на Грушевська зараз люди є. Ми також багато матеріальної підтримки туди відправляємо, збираємо різні матеріальні речі, продукти, медикаменти, люди допомагають, теплі речі. Я би зараз захотів запитати вчителя регіонала, чи директора школи регіонала, а я знаю, що там вони є, як вони будуть трактувати події пролиття крові у Києві на Майдані нашому. Тому я
призиваю всю нашу громаду Голочиського району піднятися і боротися за свою незалежність, за правду ту, яку ми піднімаємо. І покайтеся, депутати від партії регіонів, вийдіть із тої партії і стайте на коліна і скажіть, навіть не ставайте на коліна перед громадою, але скажіть, що можливо це наша була велика помилка, і стайте на сторону народу. Нам потрібно зробити два кроки, допомогти прокинутися тим людям, які ще сплять, нашим сусідам, нашим родичам, нашим близьким. Перший крок. Тобто ми повинні говорити і не боятися, ми розуміємо, що люди залякані. І другий крок – це говорити з тим, кого ми знаємо. Ну, це я повторююся, бо ці слова на Майдані звучали. Вийдіть з партії регіонів. Нам потрібен лідер. Чому нам потрібен лідер? Ми раніше, Україна раніше, століттями слухала чужих панів, польських, москвинських, зараз, ну там, інших національностей, можна так сказати. Але ми не мали нашого лідера, українського лідера. Так ось, давайте не будемо казати, що нам не треба гетьмана, там, атамана, нам не треба, бо ми вже так говорили. Якщо ми будемо ганьбити своїх лідерів, які зараз є тут, зараз тут, ті, що присутствують тут, ті, що не злякалися народу, ті, що сюди прийшли, виступають за народ. Якщо ми не будемо боятися і не будемо ганьбити своїх лідерів, а тільки будемо підтримувати, то ми тоді возвеличимо своїх лідерів, а лідери піднімуть Україну, і нам краще жити стане. Ці так звані драконівські закони, яких в народі називають, були не парламентською все ж таки системою узаконені, і саме голосів, як на мене, не було близько потрібної кількості, але вони були підписані і вступили в силу. Завдяки цим законам сьогодні дуже багато арештованих людей, які перебувають під слідством і незрозуміло, що далі з ними буде. Через те можна виходити на трибуни сьогодні, на Майдани, багато говорити про те, що вони такі чи не такі, але наше завдання як політиків, як народних обранців зробити все для того, щоб ці закони не існували далі вже, а не говорити про те, що вони були прийняті правильно чи ні. Саме цьому була ідея створити законопроект, завдяки якому можна буде на законних основах відмінити ці закони, щоб вони не працювали. І 10 народних депутатів позафракційних були авторами, співавторами даного законопроекту, яким буде відмінено дія всіх законів, які були проголосовані 16 січня. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.